що великенство зараз прошу всіх піднятися. І всі разом помолимось за наших молодят, за господарів сьогоднішнього свята, а також за гарну забаву на сьогоднішньому весіллі. Сам ты там, сам ты там.
Пожалуйста, всі наливаємо. Всі наливаємо Дінкевича за наших молодят. За шпроби чарка вина, будемо здорові, пиво вина, будемо здорові, пиво вина. Гей, нам не за шпроби чарка вина, будемо здорові, пиво вина. Гей, нам не за шпроби чарка вина. Будемо здорові, пиво до дна, гей, нам не зашкодить чарочка вина, нам не зашкодить чарочка вина, нам не зашкодить чарочка вина. Шановні панство, зараз гурт «Троєзгорби» вас ще ззаду раді вас вітати і просимо підійти до нас нашу дорогу господиню. Всіх вас прошу наливати, мама має тост. Теплі материнські слова для своїх дітей. Я хочу, щоб ви їх підтримали. Будь ласка, всіх прошу. Шановні гості, увага. Материнське благословення своїм дітям. Я хочу побажати вам перемоги, любові, розуміння ваших дітей. Коротенько, але щиро від душі. Тож я прошу, щоб ви аплодисменти підтримали. І виконуй всі. Наливаймо, браття, кришталеві чаші, щоб шові не брали, щоб кулі не брали, голі бойні наші, гей-гей, щоб шаблі не брали, щоб кулі метали, голі воньки наші, гей-гей! Шановні панство, а зараз я попрошу всіх хвилиночку уваги. Всі ми досить часто бачили всякі шоу на телебаченню. Та не треба гроші. Шановне панство, сьогодні весілля всі гарно бавляться, розкішні столи, але завтра вже понеділок. І прийде Василь додому, скаже, хочу щось рідкого. А чи готова наша Зоряна зварити на перше блюдо української господині борщ? Ви знаєте, по телевізору все дуже просто. Їм дають цибулю, за півгодини має бути шашлик, їх то не цікавить. У нас трошки інакше, ми люди щирі, отож я прошу, ви зараз кидаєте грідієнти в цей баняк, а наша Зоряна має зварити борщ. Так, хто не скупий, кидайте. Щось для борщу. Скоренько, скоренько, ну-ну-ну. Ай-яй, о, все буде файний борщ. Всі кидаємо щось на борщ. Кидаємо, кидаємо, хто що має. М'ясо, риба, цибуля, а то красота, помідорки, ай-яй-яй. Та гроші ні, хлопці, гроші музикантам, теж таке буде. Так, а з м'ясом теж, попаде на жазудок, тому це не скаєш. Так, кидайте, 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 дуже файно. А з мармеладом? Молодець, молодець. А я вам певно забув сказати, шановне панство, що перше блюдо завтра на Покровці буде свій борщ, який зварить Зоряна. Так що кидайте, щиро кидайте, що ви там. Є бурак. А напудились і кидають м'ясо все на ногу, є три місця. Так. Ще той стіл їзд не кинув, а завтра... А ну, дівчата, кидайте, як же? Ви хочете кинути гвалт? Так що Зоряна мені... Але наші люди щирі, боже, боже! За хвилину часу повний баняк. Хто здає ще чи ні? Сало. Вас і господині розуміється, що борщ не може бути. І ковалок литки. Люкс. О! Молодці, молодці. І так, шановне панство, зараз тут все, що ви накидали, передаємо
нашому лядом. Василь поставить там, де тепло, він знає, він ж там був там. Людина йти. Шановні гості, я бачу, що ви на мене дивляться квадратовими очима, люди як люди, а в мене капелюх на голові. Ні, я не зберзаю. Просто поки борщ варяться, я хотів би знати, що ви думаєте про мене. Я походив півгодини в капелюсі, вже все, думаю, неадекватний. А зараз цей капелюх все розкаже, все, що ви думаєте. Ну, та й нині наші виновації, це є наші молодята, отож свою думку виражає першим наречений. Ну, що там маєш? Прощайте, дівчата, я ваша дівчата, на виру ваш номер побачив. Ну, шкода, але що зробиш? Всі чули, як ти до церкви, що згідний. А ти що, Зоряна, скажеш на тій його думки? Шановні гості, що то за весілля без дружби? Ти перша людина. Що ти це мислиш, що річ добрий? Не будемо пити, нехай старша дружка зробить всім. А ви що подумали? Хочеш чоловік жарених яєць, а вам щось дурне в голові. Дружка, що скаже на ті його слова? Шановне панство, хоче хлоп омлет, а вона зразу огризається. Хто ще бажаючи свої думки тут виразити? Є такі чи ні? Є бажаючі? Але сусід хоче. А що ж не скажеш, що не віч? Ану, вставай. Вставай, най люди подивлюся і почують твої думки. Давай, поїхали. Печальна історія, а, то вона така? А чому? Чим причина? Скажіть, скажіть, що це мене, що це мене, може сам, може там, що ти хоч. Скажіть, скажіть, що ті мене, що ті мене, може там, може там, що ти хоч. Шановні панство, я думаю, вони обов'язково порозуміються, просто не пояснили, що кому треба. Так, шановні панство, до кого ще підійти? Хоче хлоп щось сказати. Віжу по тебе, що хочеш, що мені ще добрі бере. То котра була? Покажи. Скажи, яка така була? Всі були п'яні. І що, Салопаня теж ватика? Ану. Полюби мене такого. Полюби мене такого. Шановне панство, є в, скажімо так, в залі цього чоловік, від якого залежить мій інтернет. А він зараз поясне, що там в суботу не здало тему. Вона ставилася, поки пояснює. Пацан, хочу кожну нічку, чики-дрики-чики-дрики-гарно молодий.
собі так само люди хочуть інтернету, як ти молодеш. Так, а яку молодежку? На вухо мені скажи, я нікому не скажу. Це його. А ну, молодеж. Тоді, певно, часто хочеш? Шановне панство, є поважні особи тут у нас. Що їм в голові робиться? А ну, прошу пана, підійдіться. Що у нас робить там? Чекайте. Молодці, так тримати. А ще один каже, хочу свої думки виразити. Ну, ну, прошу, як сусід просить, то мусите стати. А як же? Вставайте, вставайте. Та що? Ага, від цього чоловіка холодильник залежить. Підноситься, підноситься. Якщо б я був султан, дуже файно, дуже дякую вам, хлопці. Ціку, та ще є трохи той стіл, що би ще сказав. Дивіться, шановне панство, такі гарні дівчата тут. Думки аж пруцних, ну не знаю які. Вставай, вставай, сонце, вставай. Хочу хлопці знати, що ти всі мислиш. Справжніх дівчат. Всі хочуть заміж. Ну, дехто грає, що не дуже хоче, але всі вони хочуть. Правда? Відносись. Зараз не знали, що я збрехав чи ні. Ну? Ой, дівчата, я зняла сорочки голої. Насилися, милий Вася, тепер мода нова. Не дивуйтесь, люди, до героя, як ти пахла. Моя мати не питає. Ну, і такі бувають випадки. Шановні гості, от я того хочу, і що ти ні за мною ходиш? Що ти собі м'яснеш? А ну-ну-ну-ну! Що ти оператор собі думає? Я думаю, що ні за мною. Я через дому швидко роботу думаю. Шановне панство, всі гості, частина гостей вже сказали свої думки, але, на жаль, нам час не дозволяє усіх вислухати. Де наш шановний пан староста? Дуже хочу видіти пана староста. Є десь такий хлопчині тут? Поки старосту знайдуть, я старостіну хапну зараз. А у старості тут є? Ні, той староста на тим веселю другим. Нам треба все горішно. Так, старостіна є. Староста, чуючи, добрий, ти все за мене готово. Ой, тобі є, тому наливайте, тобі є, тому не давайте, покажете дно, щастя і добро. А замітили, старосіна побігла? Ах, жаль. Ну, зато у нас є друга старосіна. Прошу, старосіно, піднятися. Що ти собі мислиш? Хто дівчата? Шановне панство, а зараз де наша господиня? Я собі можу уявити, що тільки в такий відповідальний день в неї робиться в голові. Хотів би я послухати і вам переказати, де господиня є. Покличте, будь ласка. Шановне панство, зараз нам знали, що таке весілля. Нам-то добре за столом, а що вона відчуває, дуже хочу сказати. Закладайся. Вставай, підносися на сьогодні.
одну горілочки склянку. А жінка мені кулаком тисне, то він таке хоче, а не я. Так, шановні панство, я вже господиня. Дуже файно. Стійте, далеко не йдіть. Зараз будемо знати, що ви собі думаєте, що вас і творять. Або? Зелені! Або не святу ваші господині! Всіх гостей наливати за ваше весняне господиню, за ваших молодят. Всі ми побаємо до самісінького дна. Чудові? Вже може йде борщ пригорів. Ви пам'ятаєте, що наші молоді борщ варять чи ні? Зараз просимо нашого молодого попробувати, покушати. Якщо хочете, ви можете підійти, спробуйте. Що там все робить? Пече? Каже, що добрий? Дай людям попробувати. А ми думаємо, що молодята, вони собі того заслужили, шановні панство. А зараз я звертаюся до всіх гостей в цьому приміщенні. Весілля – це є свято, а кожне свято має свою урочисту пісню, яка називається гімном. Отож, ми починаємо весільний гімн і просимо всіх вшанувати його як належить. Yes.
породився в червні, ставай наливай. Породився в червні, ставай наливай. Прийди до тани, та є ще вина, нога якого є каліта. Прийди до тани, та є ще вина, нога якого є каліта.
світа. Дай, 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 дай
коли останнє ми зустрілись, сказати мені прощай. І вже ми назавжди розлучились, але я потім довго сумував. Тепер мені лиш ти дзвониш, і мрієш повернути любов. За всі свої закони, за стосічки не запалиш дом. Ти не клич мене до жави, не шукай мене у сні. А я з крапими зірками, передай привіт мені. А я з крапими зірками, передай привіт мені. Ти не клич мене до жави, не шукай мене у сні. А я з крапими зірками, передай привіт мені. А я з крапими зірками, передай привіт мені. Show.
зачарувала, тепер відразу покохала. Бо різне у житті буває, але тоді цього не знала. І в кіношки на щас чекає. Прощай, прощай, кохана дівчино, прощай. Прощай, прощай, навіки дівчино, прощай. Прощай, прощай, кохана дівчино, прощай. Прощай, прощай, навіки дівчино, прощай. Шипці вже не намалює. Я знаю, що любов останній в житті зникає, але питає долізно, вона щасливою буває. Прощай, прощай, кохана дівчино, прощай. Прощай, прощай, навіки дівчино, прощай. Прощай, прощай, кохана дівчино, прощай. Прощай, прощай, на віки дівчино, прощай.
черва. Покохав тебе закосічено, покраса твоя не позичена. Танцем закоханий, вливайся на землю.
надходить, а в серці весна. О, сонячний промінь, усмішка твоя, я очі погляну, за руку візьму. Свій щастя і кохання тебе поведу. А листя закружиться, дому впаде, і море замріяне чекає мене. Розлюбила кохана дівчина, відганяв де пісіки, відганяв без танцовіна, не сумуй, хід туманом розвіється, ще й кохання прийде здалека, перетоситься, пересіться, перевезе буде бука, перетоситься, пересіться, перевезе буде бука. Чекаємо зимку весни, але зорі чекаємо літа, і вишіть на танцевити рівця, висипаючи пшеничку з мішка, перетруситься, пересіться, перевезе буде бука, перетруситься, пересіться, перевезе буде бука. Казала гірко, ой, ти мене не дозволи.
залю поспівала дзвінко. Все зрозуміло. Для розмінки наші парі танцюють вальс. Ставайте всю шеренгу. І зараз, шановні гості, пари підносять руки, ви за них голосуєте. За кого буде саме більше голосів? Фактично всі пари танцювали вальс нормально. Ну, на жаль, у нас приз тільки один, ми мусимо голосувати. Голосуємо за пару номер один. Правильно, голосуємо за пару номер два. Віддаємо свої голоса парі номер три. Далі пара номер чотири. Пара номер 5. І нарешті пара номер 6. Саме голосніше проголосувала за себе пара номер 5. За що ми їм і дякуємо, і прощаємось до наступного конкурсу. У нас залишається 5 пар. Ви, гості, знаєте, що ми від вас хочемо, а пари готові танцювати рок-н-рол! Бачили, що з людьми робить халявний прес. А зараз ми голосуємо за пару номер один. Голосуємо за пару номер два. Пара номер три. Пара номер чотири. І пара номер шість. Ми файно дякуємо парі номер три за участь в цьому конкурсі. Їм пощастить наступному, а в нас залишилося 4 пари, і вони готові танцювати гарний, давній, український гопак. We'll be right back.
Я впевнений, що пари самі не знали, що не вміють таке танцювати. Шановні гості, голосуємо за пару номер один. Проголодалися. Голосуємо за пару номер два. Голосуємо за пару номер чотири. І нарешті пара номер шість. Ми дуже файно дякуємо парі номер один. Нехай вам щастить в наступному конкурсі. А у нас, шановні гості, півфінал. Залишилось три пари. І зараз ви будете вирішувати долю третього місця. А за третє місце пари вам станцюють ламбаду! Голосуємо за пару номер два. Голосуємо за пару номер чотири. І нарешті пара номер шість. Ми щиро вітаємо пару номер два з зайнятим третім місцем в цьому конкурсі. Шановне панство, зараз у нас фінал. Вирішується доля приза. Прошу. Oh,
аплодуємо за самовідданість нашим парам. А зараз увага. Прес 1, пар 2. Голосуємо за пару номер 4. Віддаємо свої голоса парі номер 6. Шановні панство, запрошую молоду пару вручити прес за кращий танець парі номер 6.